Убийство в столице. Ночью в Киеве зарезали 30-летнего мужчину. Об этом сообщили в НОВС полиции. Около 4 утра правоохранители получили сообщение о том, что в Голосеевском районе в подземном переходе на проспекте Лобановского находится мужчина с ножевым ранением. Личность убитого не установлена, при нем не было документов. Следователи открыли уголовное дело по статье «Умышленное убийство». За совершение такого преступления закон предусматривает до 15 лет лишения свободы. У результаті при відпрацюванні цього правопорушення до управління поліції доставили кількох осіб. Зараз з ними проводяться слідчі дії і встановлюється їхня можлива причетність до вчинення цього злочину. Чоловіка, якого виявили із ножовим пораненням, на цей час не встановили. На вигляд йому 25-30 років. Тож ми звертаємося до всіх громадян, у кого зникли близькі родичі, відразу надати нам цю інформацію.